На регбійному матчі в Грузії при виконанні російського гімну вболівальники скандували «Україна, Україна». 22 лютого у Тбілісі відбувся регбійний матч розіграшу Кубка європейських націй відбіркового циклу чемпіонату світу 2015 року між збірними Грузії та Росії. Він почався з хвилини мовчання у пам'ять про загиблих в Україні. А на трибунах стадіону «Динамо-Арена» грузинські болівальники вивісили українські прапори і плакати «Слава Україні! Героям слава!» у знак солідарності з українським народом. При виконанні російського гімну вболівальники на трибунах скандували «Україна! Україна!». Матч завершився перемогою грузинів з рахунком 36-10. Мирослав Шевчук, Чернівці ТВ.